Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Інформпростір знову розірвали резонансна новина. З'явилися дані про те, що деякі особи під виглядом волонтерства могли завозити автомобілі для ЗСУ, але потім їх замість того продавали іншим особам. Поліція Києва заявила, що проводить обшуки у столичному регіоні та Львові у справі волонтерства, у якій фігурують троє осіб. Один з них – відомий львівський активіст, популяризатор української мови Святослав Літинський. Перші, у кого почало від того палати, відома усім партія ЄС, у тому числі Сюмар, почала без розбору лити бруд на чи керівництво держави. Абсолютно прострація від внутрішніх новин про обшуки волонтерів. Навіщо? Для чого? Навіщо зараз цькувати людей, які зараз живуть війною і задля перемоги, які роблять ту роботу, яку не зробила держава? Щоб що? Щоб деморалізувати активних? У такій страшній визвольній війні за свободу важливо не втратити свободу всередині країни. Дивно, що про свободу говорять ті люди, чий очільник за часів свого президентства ледь не злив свободу держави в унітаз через Мінські. Як підкреслив Зеленський, Україна – європейська держава. Демократична, кожна людина, незважаючи на воєнний стан, повинна жити за законами. Тут важко не погодитися, адже на закон ніхто не відміняв і під час війни. Насправді, як стало відомо, тепер Літинський проходить у справі лише як свідок. Поліція України 10 вересня опублікувала записи телефонних розмов, а також відеозаписи передачі автомобілів у справі, у якій фігурують львівські волонтери Літинський та Острузький. На записі телефонних розмов неназваний військовослужбовець обговорює деталі передачі йому двох автомобілів з Ігорем та Назарієм. Очевидно, йдеться про Назарія Острузького та також капелана Ігоря Плохого, який, за словами Островського, служить на Миколаївському напрямку. Далі на відеозаписі відбувається процес передачі автівок та грошей 5100 євро та $400 у гривневому еквіваленті. У кінці відео поліції неназваний військовий розповідає, що його військова частина потребувала автомобілів, тож вони вийшли на волонтерів, які пропонували таку допомогу, але в процесі переговорів виявилося, що за автомобілі потрібно віддати гроші. Військовий у пошуках авто для бойових побратимів натрапив на оголошення благодійного фонду, однак, як виявилося, за автомобілі потрібно було заплатити, а от у акті приймання передачі військовій частині про вартість не можна було згадувати. Продавці наполягали писати виключно безоплатна гуманітарна допомога. Як установили поліцейські, таку схему заробітку використовують двоє чоловіків, які прикриваються низкою благодійних громадських організацій. Серед них – ГО «Незалежні», керівником якої є Літинський, ідеться в дописі керівника Клименка. Напевнені, що деталі з'ясують, усі потрібні докази висуватності чи не обов'язково знайдуть. Додамо, Зеленський також повідомив 10 вересня, що провів зустріч щодо справ волонтерів з Клименком та міністром внутрішніх справ Монастирським, проте жодних деталей не опублікував. Унесок наших волонтерів у перемогу України величезний, але, на жаль, спливають факти і про нечесну діяльність. Один із таких – справа про продаж автомобілів для ЗСУ, яка набула розголосу цими днями. Президент повідомив, що у суботу провів зустріч з цього питання з Монастирським і Клименком. Заробляти на наших захисниках неприпустимо. Це злочин не лише з погляду закону, а й з погляду людської совісті. Шахраї та злодії не можуть бути волонтерами, підкреслив Зеленський. Справді важливо учасно реагувати на будь-який неправомірний учинок, чи це з боку поліції, чи людей, котрі прикриваються волонтерством. Головне – зберігати холодний розум та чекати обґрунтованих і доведених деталей слідства, а не спекулювати на нечесності влади, закликаючи до емоцій людей через свої пости у Фейсбуці. Вони здатні призвести хіба до розколу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.